Отже, Одеський кінофестиваль вирішив привітати колег із цією визначною, без перебільшення, подією. І для вручення подарунку я хочу запросити на цю сцену генерального продюсера Одеського міжнародного кінофестивалю, це пані Юлія Сінькевич, ваші оплески, і програмний директор Антельм Відо. Добрий вечір, Одесо. Добрий вечір, гості 10-го ювілейного Одеського міжнародного кінофестивалю. Ми дуже раді вас бачити. Нам дуже приємно, і це для нас велика честь, насправді, вручати цю нагороду Одеській кіностудії, тому що за 100 років існування Одеська кіностудія має багато історію, має безліч великих режисерів, безліч шедеврів. І саме тому цього року ми вирішили спільно з центром, Національним центром Довженко поставити в нашу програму спеціальну ретроспективу, присвячену 100-річчю Одеської кіностудії. І ви, глядачі, будете мати можливість побачити 6 фільмів, зняти в Одесі, на Одеській кіностудії, на великому екрані. Для Одеського кінофестивалю Одеська кіностудія значить дуже багато, адже багато років це був і наш дім, де ми проводили і кінопокази, і також спеціальні заходи, і всім, звісно, відомі для українських кінематографістів пітчинги і work in progress. Для нас цифра 1-0, як ви бачите, теж має велике значення, тож ми поєднуємося тим самим з Одеською кіностудією і бажаємо їй ще багато-багато разів по 100 років. І хочемо вручити, власне, статуетку «Золотий дюк» за внесок у розвиток кіномистецтва. Ну і для отримання цієї нагороди дозвольте запросити на цю сцену Геннадія Львовича Тарасуля, голову ради старішин Одеської кіностудії, володаря почесного звання «Легенда Одеської кіностудії», співзасновника глядацького центру Міжнародного кінофестивалю «Золотий дюк», члена Національної спілки кінематографістів, кінорежисера і кінодраматурга, а також представника правління Ганну Дочеву. Вітаємо вас на сцені, просимо. Собі наших гостей Одеську кіностудію з сотим ювілеєм. Почесна відзнака Вікторії Цігіпка та команді Одеського міжнародного кінофестивалю. Пані Вікторія, будь ласка, ми запрошуємо вас на сцену. Дуже приємно, що ми святкуємо такий подвійний ювілей, 100 років Одеської кіностудії і 10 років Одеського міжнародного кінофестивалю. Це найстаріша кіностудія, найстаріша в світі, більше 700 картин, і це все в Одесі, там, де існує Одеський міжнародний кінофестиваль. Ну, що я можу сказати? Надо пару слов. Ви знаєте, в Голлівуді, коли вручають таке, прийнято щось сказати. Тем паче в Одессе. Говорю, пани Топанове, дамы и господа, не бойтесь старости. Вы сами видите, она имеет свои иногда преимущества. Все возвращается на круги своя, это общеизвестно. И когда я сейчас гляжу на этого десятилетнего подростка, юбиляра, и на его прекрасную, юную маму, президента Одесского международного кинофестиваля, что вам сказать? Я невольно возвращаюсь памятью к его папе. В 1987 году из перестройки выпорхнул и взлетел с помощью Одесского отделения Союза кинематографистов и, конечно же, нашей киностудии первый международный зрительский
кинофестиваль «Золотой дюк». И огромный, огромный хрустальный глобус, внутри которого роскошно чувствовал себя «Золотой дюк», придуманный и созданный юным, как всегда, Мишей Ревой. И он вручался вот в этом зале, на этой сцене, Марчелло Мастрояне, Эльдару Рязанову, Кирочке Муратовой, потрясающему Богдану Ступке, Ивану Миколайчуку и суровому Виктору Цою. Боже мой, весь цвет культуры был в этом зале, как и сейчас. Как и сейчас, это правда. Дякую, дай Бог вам, что не останавливай, я сейчас завершу сам. Вот видно, тебе профессионал, все чувствует. Вы, главное, намекните, сейчас когда, пан Геннадий. И вот сейчас, как говорится, помню, а вот на этой сцене доводили публику до коликов от смеха ведущие Александр Ширвиндт и Михаил Державин. И завершая свое воспоминание, скажу, по праву справедливости этот одесский Оскар надо было бы вручить президенту. Хорошо, что молчите. Первого международного одесского зрительского кинофестиваля «Золотой дюк» нашему Михаилу Жванецкому. Он был первым президентом. Я надеюсь, он меня слышит и верую, гении не завидуют, а благодарят. Ведь нам остается только имя, чудесный звук, на долгий срок примишь ладонями моими время, пересыпаемый песок. Осип Мандельштам. Так да здравствует великая иллюзия человечества, кино, наш зримый Бог! Благодарим! Дякуємо, пане Геннадію. Дякуємо, Геннадію Львовичу. Дякую за вашу чудову промову, за ваш неоціненний досвід, за ваші поради. Чекаємо на наступному ювілей.